Запашний, духмяний та смачний. В Україні стрімко подорожчав мед. В середньому в два рази, говорять продавці. Квітковий, гречаний та липовий додали у ціні 40%, а травневий – взагалі 50%. Одні нарікають на погодні умови, інші – на людський фактор. Чому золотий нектар має золоту ціну? Далі у сюжеті. Дніпрянин Вадим не один рік поспіль ходить на ринок за баночкою смачного травневого меду для родини. Але цього року ціна нектару, говорить хлопець, здивувала. Проте все одно він не відмовив собі у задоволенні. Літр майського меду зараз стоїть 350 гривень, купили пол-літра, ціна трохи удивила. Несмотря на повищення цін, за натурпродукт все-таки готова давати таку ціну. Прилавки на ринку заповнені натурпродуктом – травневий, липовий, гречаний, різнотрав'я. Продавці зазначають, меду цьогоріч небагато, все через несприятливість. Погоду. Тому і ціни кусаються. Майський мед – від 400 гривень за літр, ліповий мед – 300-350 за літр, гречневий мед – така ж цінова політика – 300-350. Цвіточний мед – від 150 гривень за літр і вище. Доволі холодна цьогорічна весна та надспекотне літо вплинули на кількість і працьовитість смугастих трудівниць. Із такими темпами кліматичних змін, зазначають спеціалісти, в області є ризик залишитися без бджіл. Якщо піде збільшення середньої і температури більш ніж на 2 градуси, йдуть такі незворотні природні процеси. Ми зараз вже говоримо про кліматичних біженців, так званих, коли тварини, комахи покидають звичні ареали свого розповсюдження і переміщуються на ті території з більш комфортним кліматом для них. І дійсно, останнім часом популяція бджіл різко скорочується. Бджолярам дорогого коштує збільшити число жовто-чорних трудівниць та забезпечити їм комфортні умови та якісний догляд. Ось от розпліт, рамка з відкритим розплодом, там яйця є, а це от запечатаний розпліт. Оце вже бджілки розрізають ці воскові кришечки, тут вже йде, ось вона одна вилазить, розрізає кришечку. Молоденька бджілка скоро вилізе. На популяцію бджіл та кількість солодкого бурштину, кажуть пасічники, неабияк впливає діяльність людини. Агротехнічні методи, які використовуються зараз на полях, які базуються на внесенні гербіцидів, пестицидів, тобто синтетичних отруйних сполук, які також ослабляють систематично, ослабляють імунітет бджіл, наш з вами імунітет, і таким чином бджоли стають менш стійкими до хвороб. Досвідчений бджоляр наголошує, не буде медоносних смугастиків, то люди вимруть з голоду, тож треба їх берегти, як зіницю ока. Особливий догляд обов'язково, як і за будь-якою живою істотою, треба її насамперед просто любити. Як жінок, любиш і все буде добре, так і з бджолами. Масштаби проблеми вимирання бджіл світові. Так одна з голівудських акторок взяла участь у соціальному проєкті «До дня бджіл» від журналу National Geographic. Головна мета фотосесії – привернути увагу людей до проблеми та відновлювати популяцію смугастих. Саме це обезпечить планету від нестачі їжі та ліків. Екологи підкреслюють, часу зволікати немає. Сільське господарство, яке є одним із аспектів впливу людини, воно призводить до того, що практично нема де бджолам збирати мед. Зміна клімату, яка також, в принципі, пов'язана із діяльністю людини, також впливає, загально впливає як на екосистеми, так і на бджіл, зокрема. І все це в комплексі призводить до того, що ми є свідками того, що останні десятиріччя є зменшення взагалі-то поголів'я, так сказати, так, популяції бджіл. Спеціалісти говорять, за останні десятиліття кількість бджіл в Європі та Північній Америці скоротилася на 50-60%. І за прогнозами, людство може їх повністю втратити вже до середини цього сторіччя. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».